Ясно. Дер-дер, не встигнули стоїть. Короче, взяли пленних. Братик, я тебе вітаю, це ми на Донбасі работаем. Сутичка почалася з того, що почули гул техніки. Відповідно, передали, що висувається. Передали команду далі, тобто, що всім до бою. Побратими, хто відпочивав, хто її, відповідно, все кинули. Взяли всі свою зброю, всі боєприпаси і встали на позиції. Тоді почули перший вибух, це танк підірвався. Гусеницю йому зірвало. А БМП проскочили далі. Дали БМП, воно довгенько підіжало. Ми його знешкоджили зразу. З нього почала вибігати піхота, ми знешкоджили піхоту теж. Потім нам передали команду рухатися вперед до сусідньої позиції, бо піхота, деякі там парочка, встигла заскочити в окопи. Ну, нічого такого не натворила. Ну. Від командування поступила команда, щоб ми перевірили, чи ніхто не заліз в окоп. І взявши з собою трьох бійців, я попрямував до іншої позиції шукати, чи нікого там нема. І по дорозі зустріли двох воєнослужащих Російської Федерації. Були два противника, вони якби в окопі лежали. Командир побачив його і почав якби, подавати знаки, що ми свої, а вони відреагували автоматною очередю по нас. Ми спочатку не поняли, хто то, що то, по чому. Дивимося, лежить двоє. Подивилися, він озирнувся на нас, озирнувся назад, і тоді виліз другий, почав по нас стріляти. Ми в відповідь кинули їм туди гранату і побігли за ними. Вони почали втікати. Коли вже догнали, це, я так поняв, від гранати одного була пробита голова, а в другого спина. Тобто один вже доходив, а другий з піднятими руками сидів, що він здається. Взяли в полон його, не добивали. Забрали в них трофейну зброю і рацію. Ну, дишіть, тільки спокійно, поняв? Все, красавчик. Бачиш, ми до вас як до рідненьких, ти ж, ростовський. Почув, як гул техніки стає все ближче і ближче. І коли, я спочатку висунув голову, подивився, що вона під'їжджає ближче. І в той момент, коли я зрозумів, що я можу працювати, трохи навівся вперед. І вистріл. Це був перший раз, коли я стріляв з гранатомета. І потім працював далі в сторону ворога, там, де говорили, що вони під лісом там повзуть, там, чи що там. І в ту сторону працював з гранатомета теж. В той момент мені не було страшно, бо вже був під впливом адреналіну, що вже йде бой. Взагалі хлопці там старалися по максимуму там із кулемету відпрацювати, із калашникою, всі, з чого могли, ті працювали. Кожному може бути страшно, але тут вже залежить, якщо хочеш жити, то мусиш. Третій день я вже його не застав, тому що знову підняли по команді, що буде наступ. І ми пішли на позицію. Чесно говоря, не знаю, зрисував нас дрон чи що. На ту позицію в окоп закинули міну чи снаряд, не знаю, що це було. Мені відірвало ногу, мій колега, який був рядом зі мною, упав замертво. Як ви, мужики? Виходьте, Вася, вилазь! Вася! Ай, блядь! Ми виводимо їх! Пасики, держіться!